люди зараз не розуміють, вони в здоровому стані або не в здоровому стані. Медична психологія від звичайної відрізняється тим, що ти лікар, перш за все. Тобто ти вивчаєш повністю людину і можеш в подальшому розуміти та виписувати лікарські, ну, будь-які там ліки, препарати. Ту анатомію, яку ви вчили в 9 класі, і ту анатомію, яку будете вчити в університеті, це різна анатомія, дуже різна. Доброго дня, мене звати Надія Бачуріна. Я вчусь на 2 курсі Міжрегіональної академії управління персоналом, спеціальність медична психологія. Який бал потрібен, щоб вступити сюди? Які предмети? Скільки коштує контракт? Так, для того, щоб вступити на нашу спеціальність, потрібно мати 100 балів з таких предметів, як українська мова та література і математика. На вибір є такі дисципліни, як фізика, хімія або біологія. На зараз контракт цього року коштує 27 тисяч на рік. Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво? Ні, напрям вибирала самостійно, бо мені завжди було цікаво як медицина, так і психологія. Ця спеціальність дозволяє вивчати як лікар всі фундаментальні дисципліни, так і вивчати психологію, психіатрію, що допомагає дуже сильно зрозуміти людей, ну і себе. Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись? На першому курсі до будь-якого медичного університету ви вивчаєте базові дисципліни. Це анатомія, гістологія, фізіологія, медична хімія, біорганічна хімія. Це може бути також інколи фармакологію, мікробіологію. Тобто ті фундаментальні дисципліни, які входять в крок 1 – лікувальна справа. А також в нас, наприклад, є одна дисципліна по спеціальності, по напрямку. Медична психологія від звичайної відрізняється тим, що ти лікар, перш за все. Тобто ти вивчаєш повністю людину і можеш в подальшому розуміти та виписувати лікарські, ну, будь-які там ліки, препарати. Таким чином ти відрізняєшся. Наприклад, звичайний психолог, він не вивчає таким, ну, шляхом, як лікар, всі фундаментальні дисципліни. Він не розуміє, що, наприклад, є в людині там 2 кровообігу. Для нього то, ну, не потрібно. От. В тому і різниця. Насамперед, ця спеціальність дуже актуальна. Навіть ООН цього року назвав її одною з найперспективніших спеціальності майбутнього, тому що перш за все треба розуміти, що люди зараз не розуміють, вони в здоровому стані або не в здоровому стані. І коли вони приходять до лікаря, він просить їх пройти, наприклад, певні обстеження. От, то коли ти приходиш до лікаря з нашого напряму, тобто лікаря-психолога, ти вже можеш принести, наприклад, свої аналізи, які тобі сказав пройти терапевт. Ну, можу розповісти, якщо так, на пальцях. Дивіться, інколи люди вважають, що вони не зовсім нормальні. Але вони не розуміють, вони нормальні чи не нормальні. І є деякі хвороби, які можуть віддавати таким чином, щоб робити людину трошки ненормальним. Але то, ну, наприклад, вірус. От. І таким чином, коли ти приходиш до людини, яка лікар, ти можеш точно дізнатися, ти в нормі чи не в нормі. Так само і лікар-психолог, він може працювати як з людьми в центрах, ну, звичайних, наприклад, там в школі, так і працювати, наприклад, в психіатричній лікарні. Тобто, ну, і нормальними людьми займатися, і не в нормі. Тобто, ну, великий спектр. Тому, ну, це дуже вигідно з точки зору так, спеціальності. Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів? Лікарем-психологом. Коли я закінчу це навчання, то я буду вже повністю магістром. Потім я йду на 1 рік інтернатури. І потім, ну, це я здаю 3 кроки. Крок стаю 1, лікарська справа на 3 курсі, крок 2 на, це залежить вже як на 5 років чи на 6 програма. Там здається крок 2.
медична психологія і крок 3, здається, після. Ну, це по-різному, тому що дуже велика кількість заробітної плати випадає на те, яка кількість у вас пацієнтів, який у вас ступень класифікації, яка у вас, ну, який заклад. Якщо це приватний заклад, це одна заробітна плата. Якщо це державний, то там інша заробітна плата. Або ви власну справу можете відкрити. Тобто, ну, але, ну, все стосовно трудового договору. Тобто ви не будете прям отримувати маленьку заробітну плату. Але це залежить вже від того, наскільки великий у вас спектр. Чи можна працювати, ще не закінчивши універ? Як поєднувати роботу та навчання? Медична спеціальність в будь-якої сфері обов'язково потребує пройти як мінімум кроки. Це державні екзамени спеціалізовані для медиків. Ну, тобто крок 1, крок 2, крок 3, те, що я казала. От. І, звісно, треба закінчувати повністю, ну, так само, як і юриспруденція університет, для того, щоб займатися цією справою. Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять? З будь-якої спеціальності люди йдуть, тут теж йдуть, бо, ну, недостатньо мотивовані, або вирішили, що це не їх. Ну, тобто, звісно, деякі вважають, що спочатку це медицина, престижно, а потім, ну, складно і не хочуть далі продовжувати. Ну, бо є три кроки, це теж треба враховувати. Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності? Ну, по-перше, достатньо мотивована людина повинна бути цілеспрямована. Тобто, якщо ви не цілеспрямовані, вам буде дуже важко. Тому що треба правильно рахувати свій час, розуміти, як, ну, самостійно то опанувати те, що вам дали, та додаткові якісь знання. Тобто, цілеспрямованість на першому місці. На другому місці, я вважаю, що треба бути трошки зусідчими, тому що, ну, багато що вивчається з не першої спроби, як є. От. І третє, ну, мабуть, те, що повинно бути, це, мабуть, ще, я б сказала, милосердя, можливо, і рішучість. Чому? Тому що милосердя – це дуже важлива риса для лікаря. От. А рішучість, ну, інколи треба казати те, що є на душі, і не тримати в собі. Чи є програми обміну студентів для цієї спеціальності? Є програми обміну за кордоном для медичних спеціальностей, вони, звісно, є. Зараз насамперед наш університет займається цим питанням. То в подальшому вже буде більше контрактів, більше можливостей. Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет? Медична спеціальність в будь-якої сфері обов'язково потребує пройти як мінімум кроки. Це державні екзамени спеціалізовані для медиків, ну, тобто крок 1, крок 2, крок 3, те, що я казала. От. І, звісно, треба закінчувати повністю, ну, так само, як і юриспруденція університет, для того, щоб займатися цією справою. Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше? По-перше, студентський кампус, бо ми навчаємося, живемо та їмо в одному місці. От. По-друге, дуже подобається те, що в нас, ну, є наукова праця, і ти можеш напряму спілкуватися з професорами, наприклад, тобі дійсно допомагають організовувати конференції або писати тезиси, статті, то це дуже цікаво. От, ну і можливість дуже багато наукових баз. Тобто ми реально виїжджаємо, дивимося на різні речі, і нам це показують поза навчанням. І це дуже класно. Це те, що мені подобається насамперед. От, і третє, що мені подобається, це відсутність корупції. Тому що, ну, у нас, ну, не державний заклад, і нам дуже сильно за цим слідкують. Тобто реально, якщо така можливість виникає, то міняють викладача. Спочатку його зернують, а потім міняють. В нас ситуація така. Спеціальність нова, по-перше. По-друге, це такий напрям, який в Україні займаються тільки три університети. Тобто всього три університети. Це Міжнародна академія управління персоналом, в якій навчаюся. Це Богомольця університет в Києві. І це Вінницький державний університет імені Пирогова. Тобто всього три заклади випускає медичних психологів.
От, це по-перше. По-друге, якщо ми якщо стосується так корупції, то в нас не державний заклад. Тобто, якщо студенти будуть незадоволені навчанням, то, звісно, це буде впливати на весь університет. Тому краще змінювати викладача. Ой, розклад. Мені не подобається розклад. Я не кажу про навантаження, я зараз кажу про те, як його роблять. Справа в тому, що нам можуть робити сьогодні, наприклад, з 8 ранку там, до 2 годин, а наступний день з 2 годин до 6-7. І це не дуже зручно, тому що воно дуже сильно змінюється. І таким чином в тебе немає повністю там, першої половини або повністю другої половини, і це незручно. От, по-друге, це перерви. Вони дуже маленькі. Перерви 10 хвилин от, між парами. І ти інколи не встигаєш. Якщо в тебе немає судочку, ти не встигаєш їсти. Просто не встигаєш. От. І третя причина, яка мені не подобається, це онлайн-заняття. В нас, наприклад, зараз є терапія, і ми пульпіруємо. Це коли простукуєш людину. Так, навчитися правильно простукувати ти можеш тільки по аудиторії реально з викладачем. Це практичні вже навички. І на онлайн ти їх нормально не здобудеш. Ну, ти можеш, звісно, стучати по собі або там по столу, ще по комусь, хто там живий в тебе є в кімнаті, але це незручно, тому що, якщо ми кажемо про практичні навички або про якісь фундаментальні дисципліни, наприклад, як анатомія на скелеті, коли тобі показують, то, звісно, зручніше, коли воно показується вже в аудиторії. Тому медична спеціальність онлайн не дуже. Що порадиш майбутнім студентам? Правильно розподіляти час, тому що дуже багато залежить від того, як ви вмієте розподіляти час. От, мабуть, навчитися трошки правильно робити конспекти. Це, наприклад, якщо вам краще запам'ятовувати малюнками, то малюйте. Якщо вам краще писати в схемах, малюйте схеми. Тобто робити таким чином, який вам був нормальний для запам'ятовування в школі. Тобто, можливо, це карточки якісь, тобто робити тут таким чином.